Одночасно Крим є територією, куди привозять вже вбитих, поранених російських солдат і техніку, пошкоджену техніку, яку переправляють через мост для ремонту, власне, на територію Росії. Взагалі той мост, який Росія побудувала, незаконно, зрозуміло, і всі ми не змогли зупинити. Він став дуже потужним таким фактором нарощування військової потужності Росії на півдні. І зараз Крим знову перекидаються війська, і звідти знову піде нова хвиля наступу на Україну. Зверну вашу увагу на два таких способи, як російські окупанти намагаються утримувати контроль над спільнотою в Криму. Перший, і про це говорив пан Мустафа Гаджимілєв, це шалений інформаційно-психологічний тиск на людей. Він просто цілодобовий і дуже сильний. Другий спосіб – це знову репресії, гоніння, переслідування, але тут вже додалися і наші люди, які живуть в Херсонській області, який зараз теж окупований, і в Криму продовжуються арешти, суди. Із Херсона привозять кримських татар, і їх вже лише позбавляють волі в симферопольських тюрмах. Коли Путін щось каже, це він не просто каже, вони до цього готуються. Скажімо, денацифікація, коли зайшли російські війська на територію Херсонської, Запорізької області, за ними йшли спецслужби, і в них всіх були готові списки людей. Тепер я хотів би сказати про гарантії безпеки для України. Ви знаєте, що наш президент Володимир Зеленський, він приділяє цьому напрямку дуже велике значення, і він працює дуже системно щодо надання країнами світу їх залучення щодо гарантій української держави. Ми до вас звернулися з проханням, і ви, як один із провідних європейських політиків, і ті інституції Ради Європи, щоб вони виходили з того, що не можна зупинятися на якихось компромісах з Росією, бо все це потім повернеться ще в більш жахливих формах. Не можна кидати Крим. Крим вже 8 років, як знаходиться під окупацією. Впевнений в тому, що серед тих завдань, які забезпечуватимуть в цілому безпеку України, має бути виписуватися деякі дії по Криму, зокрема щодо тих майже 1 мільйона колоністів, яких Росія поселила проти волі України в окупованому Криму. Ці люди мають бути, вони мають виїхати, і це має бути вказуватися з зобов'язаних країн. Вони мають допомогти цим людям покинути Крим. Це питання штучної заміни і етнічного, і демографічного складу населення Криму. Ми розглядаємо це як один із видів міжнародного злочину, і ми не уявляємо собі, що ці люди залишаться вже звільненому Криму і далі будуть визначати нашу кримсько-татарську долю. Питання, але дуже чутливих. Це перше питання – це політв'язні. На тлі війни, цієї фази війни, питання допомоги їм дуже ускладнилося. Держава не може допомогти правовому захисту, наші дипломати вже не можуть їх відвідувати. І я не знаю, що ми тут можемо зробити, виходячи з того, що Росія зараз вона виключена з Ради Європи, але і була би там, вона все одно все ігнорує. Питання політв'язнів і знаходження шляхів їм допомоги для нас є дуже болючим. It was on Ukrainian platform where we met, and I was also very glad to represent Council of Europe and